Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом смерті 4-річного хлопчика у одній з районних лікарень. Провадження відкрите за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Наразі триває досудове розслідування. У процесі розслідування слідчим вдалося з'ясувати, що дитина потрапила на стаціонарне лікування до лікарні 4 листопада близько півдня. Того ж дня, за кілька годин по тому, близько 16:40, хлопчик помер у лікарні. Саме повідомлення про те, що тіло доставлене на розтин, надійшло до органів поліції з відділення Хмельницької обласної лікарні, в якому працюють патологоанатоми. Наразі призначена комісійна судово-медична експертиза. У ході цієї експертизи вже було проведено розтин тіла. З'ясувалося, що жодних тілесних ушкоджень, характерних для насильницької смерті, на тілі дитини немає. І зараз слідчі очікують остаточних результатів судово-медичної експертизи, яка дасть відповідь на запитання, що саме стало причиною смерті хлопчика.